з програми Української служби голосу Америки «Час Тайм» у Вашингтонській студії. Для вас працюю я, Мирослава Гонгадзе. Росія продовжує демонструвати свою зневагу до міжнародних угод та свою рішучість надалі дестабілізувати ситуацію в Україні, заявили сьогодні у НАТО. В організації перевіряють повідомлення про те, що російські танки перетнули кордон з Україною. Ми можемо підтвердити нещодавнє збільшення кількості російських військ і обладнання вздовж східного кордону України. Якщо цей перехід в Україну підтвердиться, це буде ще одним свідченням агресії Росії та безпосередньої участі у дестабілізації ситуації в Україні, сказав офіцер НАТО. Напередодні в РНБО заявили про переміщення до України великої кількості військової техніки з Росії – 32 танки, 16 гаубиць і 30 КАМАЗів. Окремо перевіряють інформацію про вторгнення російських військ і в Державному департаменті США. Про це сьогодні сказала речниця Держдепу. Україна та війська НАТО у Європі очікують підсилення з боку США. Багато у цьому питанні вирішуватиме новообраний Конгрес, де більшість належатиме республіканцям. Вже сьогодні президент США зустрічається з лідерами Конгресу, щоб обговорити порядок денний. Чи вдасться знайти спільну мову політичним опонентам, які контролюють виконавчу та законодавчу гілки влади у США? Тему досліджувала Ярина Матвійчук. Сенатор-республіканець Міч МакКоннелл у січні очолить більшість у Сенаті і стане одним з найвпливовіших у Вашингтоні політиків. І хоча загалом за зовнішню політику США все ще продовжуватиме відповідати президент Барак Обама, Сенат матиме вагоме слово у всьому, що стосується зовнішніх справ Сполучених Штатів. Динаміка відносин, коли президент диктує умови, а Сенат виконує його директиви, швидше за все зміниться на модель, коли президент і Сенат боротимуться за те, яку політику обрати у відносинах з Іраном, додаткових санкцій проти Росії щодо стратегії боротьби з ісламістами ІДІЛ і багатьох інших питань. Перемога республіканців на виборах до Сенату може суттєво вплинути на політику США щодо України і Росії. Чимало ключових посад у Сенату, як виглядає, дістанеться тим республіканцям, які неодноразово висловлювали свою проукраїнську позицію. Передбачається, що сенатські комітети з питань Збройних сил очолить Джон Маккейн. У крісло голови комітету із міжнародних відносин сяде Боб Коркер, а очільником комітету розвідки стане Річард Бар. Напередодні Джон Маккейн в інтерв'ю американській газеті Daily Beast сказав, що має намір переглянути питання постачання Україні летального озброєння, а також домагатиметься скасування закону, який обмежує витрати США на військові потреби. Нові сенатські портфелі нададуть республіканцям можливість висловлювати позицію країни з міжнародних питань. І швидше за все, вони схилятимуться до протистояння з президентом. Між тим, як вважає експерт Йоганнес Тім, в серйозних питаннях внутрішньої безпеки США Конгрес і Білий Дім триматимуться спільної позиції. Якщо президент матиме справу з кризою або муситиме зайняти більш жорстку позицію, тоді він може розраховувати на підтримку республіканців. Перш за все, тому що республіканці вимагають жорсткі підходу, тож вони не будуть його стримувати. І, по-друге, в питаннях серйозної кризи у США ми завжди бачимо такий собі ефект згуртованості навколо прапора. На думку Тіма, республіканці, ймовірно, підтримуватимуть президента також із деяких важливих для європейців питань, зокрема щодо протистояння з Росією та трансатлантичної торгівлі. Не менш важливе у політиці США є питання ядерних переговорів з Іраном, які, за очікуванням сторін, мають закінчитись через 3 тижні. За словами аналітиків, для президента США краще б досягти угоди зараз, щоб його колеги з Демократичної партії, які до кінця року ще отримуватимуть більшість в Сенаті, встигли його затвердити. Інакше, як каже політолог Джейкоб Паракілас, президенту Обамі навряд чи вдасться послабити санкції проти Ірану, якщо у Сенаті пануватимуть республіканці. Безумовно, його підштовхнуть бути більш жорстким тією чи іншою мірою в усіх питаннях. Серед іншого, це може стосуватися і жорсткішої відповіді президента США на агресивну зовнішню політику Росії щодо України, а також боротьби з терористами ІДІЛу. Ірина Матвійчук, «Голос Америки». У неділю виповнюється 25 років з часу падіння Берлінської стіни. Розвал стіни у 1989 році став предтечею розвалу Радянського Союзу. У Німеччині річницю святкуватимуть, у Росії ж, виглядає, марять поверненням у радянські часи. Кореспондент «Голосу Америки» Гері Ріджуел побував у Росії, щоб розібратись, що там думають про стіни між Заходом та Сходом, розповідає Олексій Кузьменко. Справжній шматок Берлінської стіни стоїть на подвір'ї центру Сахарова в Москві. Через чверть століття після її падіння по обидві сторони колишньої залізної завіси розмірковують над значенням тієї події.
то воно було двойственним. З одного боку, була ейфорія від перебудови та сподівання на реформи Горбачова. З іншого, частина населення, комуністи, дуже шкодувала, що стіни не стало. Вони боялися, що тепер і Союзу не стане. Так і сталося. За СРСР скучивий чоловік на чолі Росії. Добре відомі слова Путіна, що розвал СРСР – це найбільша геополітична катастрофа ХХ століття. Дмитро Тренін з московського центру Карнегі пояснює, за чим тужать росіяни. Розвал СРСР і колапс комунізму – це різні речі. Розвал Союзу вважають катастрофою чимало людей. Вони тужать не за імперією, а за минулим життєустроєм, соціальною державою, способом життя. І тим не менше росіяни дуже радіють натякам на відновлення своєї імперії. Після захоплення Криму та вторгнення на схід України рейтинг Путіна злетів до хмар. Юрій Півоваров каже, так і нова стіна не за горами. Як метафора? У якості метафори можна сказати, що нинішні події та політика Кремля – це повернення Берлінської стіни. Тільки тепер її зводять на україно-російському кордоні, а не у Німеччині. Росія зараз проходить через найнебезпечніший період своєї історії з часу падіння Берлінської стіни. Не так, як росіяни на падіння стіни дивляться німці. У посольстві Німеччини у Росії урочиста виставка фотографій. Серед гостей художник Дмитро Врубель, автор відомого графіті на тій стіні, зі словами «Господи, допоможи пережити цю смертельну любов». За 25 років замість Берлінської стіни за ці 25 років виросла інша у політиці, у свідомості людей, в історії. Тепер вона розділяє два світи, як колись робила стіна у Берліні. Ось так, через чверть століття після зносу Берлінської стіни, новий кордон між Заходом та Москвою залишився і проходить тепер по українській землі. Тепер українці борються за своє право бути частиною Європи. Олексій Кузьменко, «Голос Америки». З часу розвалу Берлінської стіни кордони Європи стали практично прозорими. Світ став набагато відкритішим також завдяки інформаційним технологіям. Головними постачальниками фахівців у цій сфері до останнього часу вважались Індія, Пакистан та Китай. Останніми ж роками помітною на світовому IT-ринку є українські програмісти. Що Україна може запропонувати світу у розвитку інформаційних технологій, ми поговоримо сьогодні з Ростиславом Чайкою, засновником львівського клубу стартапів. Дякую, Ростислава, що знайшли сьогодні для нас час. Дякую за те, що запросили. Отже, українські фахівці, чим вони є кращими, наприклад, за інших? І взагалі, чи вдалося стати їм конкурентними на світовому ринку? Ну, у нас в Україні зараз є близько 50 тисяч IT-спеціалістів, IT-інженерів, які працюють на ринку аутсорсингу, виконують замовлення для північноамериканських і європейських компаній, тобто розробляють продукти, якими користуються в цілому світі. І вже, в принципі, можна сказати, що українські спеціалісти є більш освіченими і можуть робити складнішу інженерну роботу, ніж їхні колеги, скажімо, з Пакистану чи з Індії. Я не сказав би, що взагалі кращі вони. Хоча там по бенч-тестам, наприклад, займали хороші місця. Але в процентному відношенні все-таки складної інженерної роботи в складних умовах, наприклад, стартапів, коли agile development, українські спеціалісти можуть робити набагато краще і більше. Чого не вистачає для того, щоб справді завоювати ринок IT-технологій у світі? Українській екосистемі IT дуже потрібен зараз поштовх і ривок до створення продуктів самостійно. Mm-hmm. Тобто в нас є, як я вже сказав, велика армія, 50-60 тисяч – це два корпуси IT-спеціалістів, IT-інженерів, які вміють робити гарну роботу. Зараз потрібна або інтеграція і притягнення хороших маркетологів, хороших стартап-підприємців, які могли би придумувати продукти, могли би розвивати їх на глобальному ринку. Тобто або так звані посередники від, так би мовити, від мозгів. Якісь мілі, так? Вони – це люди, які можуть побачити, що вимагає, як може людям спростити життя технології в тому світі, який пішов набагато вперед порівняно з іншими країнами. Це Північна Америка, Європа. І зрозуміти, як донести перевагу своєї ідеї, перевагу того, що вони роблять на глобальному ринку.
Звучали заяви, що Львів може стати мекою, чи, я не знаю, центром для розвитку IT-технологій. Чи сталося це? Чи зумів Львів стати таким? Львів зараз є одним з трьох найбільших IT-центрів в Україні. Тобто у Львові близько 10 тисяч програмістів, які працюють в аутсорсингу. Інші 20 – Київ і Харків. У нас є бажання міської влади розвивати IT-технології, в нас є бажання самих програмістів, самих IT-інженерів розвиватися. І я бачу дуже хорошу позитивну динаміку, як люди зростають, як люди рухаються до своїх цілей. І мені здається, що я б не казав, що це якась конкуренція між Львів, Київ, Харків, але що львівські підприємці, в них є шанс, я не скажу, що це буде напевне, але в них є шанс стати першим. Вийти вперед. Тут немає значення. Тут, розумієте, конкуренція йде між Україною, Румунією, Пакистаном, Індією. Краще, щоб вони були першими на міжнародному ринку. Якщо зразу за ними буде йти Київ чи Харків, це буде просто супер. Хто сьогодні, ви є засновником клубу стартапів, хто сьогодні інвестує в стартапи в Україні і чого ви очікуєте взагалі від світу, від Заходу насправді для цього розвитку? Зараз така ситуація, що на початкових якихось стадіях в стартапи інвестують друзі своєю роботою. На більш пізніших стадіях, коли підходять так звані бізнес-ангели, тобто приватні інвестори, в нас є, ну я б сказав так, до 50 українських приватних інвесторів, які можуть робити інвестиції. Є декілька, там 5, може трошки більше, які серійно це роблять, тобто багато зробили інвестицій і вміють це професійно робити. В нас є декілька інвестиційних фондів, найбільш відомий з них – це Venture Capital, який зробив декілька великих інвестицій, тобто там помітну кількість. Є ще один фонд Avengers, є інші фонди, які так само роблять інвестиції в українські стартапи. Є так само вихідці з України, або люди якось пов'язані з Україною, які самі є американцями і роблять так само інвестиції. Є європейці, які роблять як ангели, так і фонди інвестицій в українські стартапи. Тобто ринок розвивається? Ринок розвивається порівняно з тим, що було, скажімо, у 2009 році, коли ми тільки починали свою роботу, тільки починали розказувати, що таке стартапи. За 5 років ми бачимо, що це є прогрес. Дякую дуже вам. І нагадаю, гостем студії «Час тайму» був Ростислав Чайка, засновник львівського стартап-клубу. І ми продовжимо тему інновацій сюжетом з Антарктиди, де вчені поєднали високі технології та нестандартні рішення, щоб зблизька спостерігати за життям королівських пінгвінів. Богдан Цюпин розкриє хитрощі дослідників. Кожен, хто намагався досліджувати життя пінгвінів, знає, справжні таємниці можна побачити лише зблизька. Але наближення людей пінгвінів не просто лякає, а спричиняє у них стрес. Тому науковці в Антарктиці завербували собі на службу цього пухнастого агента. Дехто вважає, що цей маленький пінгвінячий робот з камерою під пухом виглядає дуже переконливо. Схоже, що птахи приймають агента за свого. Навіть співають до нього. Перша модель робота спричинила хаос у колонії королівських пінгвінів. Птахи вирішили, що їхні гнізда під загрозою, на чужинця спрямовані гострі дзьоби. Але тільки-но він зупиняється, усі заспокоюються. Науковці кажуть, що в присутності робота пінгвіни поводяться набагато природніше, аніж коли з'являється людина. Пінгвінчик з об'єктивом був створений тими ж документалістами, які вже раніше почали використовувати муляжі, щоб отримувати небачені раніше кадри про життя у царстві пінгвінів. А найбільшим здобутком цього пухнастого шпигуна може бути ось цей, коли інші пташенята вирішили, що знайшли собі друга, коло якого можна погрітися. А чому би і ні? Богдан Цюпин, «Голос Америки». На цьому у нас на сьогодні все. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки», «Час тайм». Гарних вам вихідних, успіхів, щасливо!